Співпраця Угорщини і Закарпаття продовжується в освітній сфері. Так, із офіційним візитом в область завітала держсекретар з питань громадського виховання Міністерства людських ресурсів Угорщини Юдіт Барталон Цуніне. Разом із очільниками генконсульств Угорщини у Берегові та Ужгороді Ендрі Саліпські та Ласло Відою пані держсекретар зустрілась із представниками влади Закарпаття. На зустрічі домовилися про інвестиції у єдиний конкурентноспроможний капітал – галузь знань. Тільки початок ми хотіли, щоб це було по не тільки по угорську, де компактно проживають угорськомовні і в угорськомовних школах, але там, де живуть угорців дуже мало, які просто образувались. Там проживають наслідок міграційних процесів. Хто-то замуж вийшов, хто-то закінчив університет і переїхав. Є великий запит з других областей України. У рамках свого візиту пані держсекретар відвідала й Ужгородську спеціалізовану школу номер 2. Високоповажні гості оглянули навчальний заклад та урочисто передали угорськомовні посібники. Ми завітали на Закарпаття у рамках започаткованої програми співпраці. Для дітей, які в українських школах вивчають угорську як другу іноземну, урядом Угорщини та Міністерством людських ресурсів спільно із Закарпатською облрадою були видані зазначені підручники. Вручення цих книжок – це лише перший етап нашої співпраці. Угорщина звернула увагу не тільки на угорськомовні школи. Такі заходи є не лише жестом підтримки. Ця політика співпраці зміцнює не лише угорську нацменшину Закарпаття, але й допомагає розвиткові цілого регіону. З початку навчального року як другу іноземну угорську уже вивчають 58 учнів. Очікується набір у ще декілька груп. Тімея Лавер, яка викладає предмет у школі номер 2, каже, що отримані 60 посібників допоможуть якісніше подавати дітям шкільний матеріал. Процес введення угорської мови в україномовне середовище був важким процесом. Так само за програмою, яка була затверджена Міністерством освіти України. Підручник – це буде як допоміжний посібник, який буде ще краще допомагати нам в навчанні. Учні та вчителі школи представили гостям імпровізований концерт. Крім того, на зустрічі відбулося підписання угоди проекту про облаштування приміщення для викладання угорської мови. Ми підписували виключно угоду про надання матеріальної допомоги по ремонту закладу. Це не є міждержавна угода, це просто в даному випадку ми підписали угоду про те, що угорська сторона зобов'язується профінансувати ремонт класу, який буде базовим. Поки що одним класом, так, базовим класом по вивченню угорської мови. Він буде мати відповідне зарядження, але ми починаємо поки що із ремонту матеріально-технічної частини. Угорські гості висловили сподівання, що закарпатські діти і далі будуть прагнути вивчати угорську мову, а у перспективі із цього предмету учні матимуть можливість складати зовнішнє незалежне оцінювання.